В рамках роботи по покращенню інвестиційного клімату Наталка розпочала зараз реформу Державної фіскальної служби разом з керівником Державної фіскальної служби Романом Насіровим. І на наступному засіданні Кабінету міністрів України буде запрезентована нова система Державної фіскальної служби країни, в тому числі і ми завтра, точніше, післязавтра в парламенті оголосимо бачення уряду щодо того, яким чином повинна функціонувати українська митниця, тому що там є багато пропозицій по тому, як митниця повинна ефективно працювати. І в рамках нашої реформи Державної фіскальної служби буде передбачені європейські стандарти роботи, покращення якості роботи і зміна в цілому системи роботи як фіскалів, так і митників, так і податкової міліції. Так що на наступне засідання Кабінету міністрів воно буде саме присвячено виключно реформі податкової митної системи.